Акценти дня на часі. Мої вітання. Сьогодні разом з гостями у студії зосередимось на таких подіях. Як поліпшити стан житлово-комунального господарства, соцзахист запоріжців та розвивати інфраструктуру міста? Ці та інші питання вирішували на черговій сесії міськради. Які ще проблеми підіймались та до яких рішень прийшли у підсумку? Дізнаємось від секретаря міськради Руслана Пидорича. Кубок чемпіонів. Запорізькі ушуїсти продемонструють свої найкращі вміння. Таким чином відзначатимуть 30-річчя обласної федерації ушу. Про перспективи і розвиток цього виду спорту у Запоріжжі розкажуть тренер Дюша номер 10 Володимир Марченко та КМС з ушу Олексій Тищенко. Розвиток інфраструктури та житлово-комунального господарства, поліпшення соціального захисту населення Запоріжжя. Це основні питання, які депутати розглянули в ході 29-ї сесії міської ради. Зокрема, затвердили програму підтримки заходів з енергозбереження до 2020 року, а також перейменували вулицю Авангардну, що в Олександрівському районі, на героїв 23-го батальйону. Які ще проекти підтримали, розповість Анастасія Полєшко. Перед початком сесії активні запоріжці вже традиційно зібралися на мітинг. Вимоги у всіх різні. Одні виступали проти заборони на продаж алкоголю у нічний час, інші – проти забудови скверу Яланського. За підсумками влаштованих на початку травня скандальних громадських слухань адресували до міськради власні пропозиції. Також запоріжці мітингували і за створення у місті соціального гуртожитку для безхатченків. Свої пропозиції активісти виголосили і в сесійній залі. Після виступів представників громадськості міський голова оголосив початок сесії. До складу міської ради Запоріжжя було обрано 64 депутата. Зареєструвалося на даний час 53. Це нам дає можливість розпочати роботу 29-ї сесії Запорізької міської ради. Тому я оголошую 29-ту сесію міської ради відкритою. Відкривши сесію, міський голова наголосив на важливості другого міжнародного екофоруму. Зазначив, Запоріжжя може поділитися напрацюваннями, зокрема у галузі енергозаощадження. Той досвід, який сьогодні є по використанню вторинного тепла, від промислової площадки, будемо попросту казати, металургійного комбінату «Запоріжсталь», в квітні місяці ми також зробили підключення ще й Заводського району, і в общем, як кажуть, цілком, я таки думаю, що ми десь з вами зекономимо близько 16 мільйонів кубометрів природного газу на підігрів гарячого водопостачання. Це також сьогодні дає невеликі, але успіхи в цьому напрямку. Традиційно на початку сесії заслухали депутатські звернення та звіти комісії, зокрема з питань комунальної власності та земельних відносин. Минулоріч вдалося запровадити автоматизовану систему ведення бази даних договорів оренди земельних ділянок, а також вдосконалити роботу тимчасових споруд МАФів. Були внесені зміни до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд, що займаються підприємницькою діяльністю. А саме, запроваджена їхня географічна прив'язка, визначені граничні розміри та приналежність до архетипів, оновлені на сьогоднішній день графічні матеріали. Взагалі, нагадаю, шановні колеги, тепер є 6 архітектурних типів МАФів, тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. Згодом депутати затвердили програму підтримки заходів з енергозбереження до 2020 року. Це дозволить продовжити починання у галузі економії ресурсів. Рік тому, згідно із розпорядженням міського голови Володимира Буряка, розпочався моніторинг використання енергоресурсів бюджетними установами і комунальними підприємствами. Для найбільш енерговитратних закладів у подальшому будуть розроблені методики щодо підвищення їхньої енергоефективності. Також на сесії депутати внесли зміни до програми розвитку інфраструктури та утримання житлово-комунального господарства. У нас чисто техническая переброска денег по программе ЖКХ. Был проведен тендер по магистральной 92, есть сумма сэкономленных средств, и мы предложили их перераспределить на выполнение еще капитального ремонта лифтов. Еще 4 лифта дополнительные. Депутаты поддержали это. А также там была субвенция
областная и государственная. Это по управлению соцзащиты, управлению по детям, это приобретение квартир для дітей-сірот. Також депутати ухвалили план заходів з реалізації стратегії розвитку міста Запоріжжя до 2028 року. Крім того, проголосували за створення на базі міського футбольного клубу «Металург» юнацької команди. На її утримання з міського бюджету виділять понад 900 тисяч гривень. Анастасія Полєшко, Володимир Кіт, телеканал «Зет». Руслан Пидорич, секретар Запорізької міськради, з'явився у студії «Акцентів». Нагадую, що маєте можливість поставити гостю запитання особисто, зателефонувавши нам за номером, який бачите на екрані, або написавши на сторінці телеканалу «Зет» у Фейсбуці. Вітаю вас, пане Руслане. Добре. Отже, вже традиційно сесія ознаменовується мітингами під стінами міськради. Цього разу що хотіли підприємці? Власне, з них почнемо. Да, ну, у нас от, в началі сюжету ми бачили, що було цілих два мітинги, да, которые, ну, один для мене – це однозначно денежний мітинг був, а второй – підприємці теж прийшли оставлять свої інтереси, які, как бы, вроде би, ми як нарушаємо їх. Да. Це стосовно продажу алкоголю? Так, да. Хоча я, на самом деле, от, лично моє мнение о том, що це рішення треба приймати. Так, да, дійсно, воно йде у нас нарушенням цих процедур, які предусматривають законодательство. Но суть самого вопроса всем абсолютно понятна. Я думаю, что она очень правильная. Да, мы ущемляем определенную часть, как бы, бизнеса, который занимается мелкими продажами. Это там мафы, киоски. Да, но по большому счету, ну, такая реальность. Мы должны вспомнить, что было время, когда в этих киосках и продавали и алкоголь крепкий, да, и разливали. Но было принято решение на уровне закона Украины, да, запретили им это все делать. Ну, дальше жизнь двигается, и все цивилизованные страны давно уже пошли по этому пути. Мы же тоже хотим быть цивилизованными. Поэтому это решение будем голосовать заново, будем заново проходить процедуру. Решение ухвалено чи не ухвалено? Воно ухвалено, але ж, знаете, здесь у меня такие опасения, что мэр на него наложит вето, потому что, ну, оно не совсем соответствует, как бы, содержанию тому, который бы хотел видеть исполнительный комитет. Но я думаю, что это вопрос времени. Если не на это, если это решение, которое мы проголосовали, не будет подписано мэром, будет следующее решение. Я думаю, до тех пор, пока мы окончательно не примем решение, которое уже не будет ни оспариваться, ни вызывать у кого какие-либо. В чем оно полягает, с какой до какой годины не можно будет придбать алкоголь? На данный момент, то, что проголосовано на этой сессии было, это мы ограничиваем продажу алкоголя с 22:00 до 8 часов утра. Это абсолютно нормальное время. Все порядочные люди в это время дома и, как правило, ложатся отдыхать. Это допоможе якось поліпшити ситуацію? Ну, статистика есть, да. Ну, нам периодически управление полиции сбрасывает эту статистику. Есть положительная тенденция, как бы, потом, если сравнивать с тем периодом времени, когда ограничений не было. И правоохранительные органы, ну, как бы, очень заинтересованы в принятии этого решения. Потому что говорят, что у нас действительно в этот период времени сокращается та преступность, которая всегда портила им показатели. Ну, доки вето еще немає, так, насколько я зрозуміла. Ждем. То решение принято, а сколько дней на то, чтобы вступило в дію? Да, 10? Нет, не 10. Ситуация такая. У нас есть 5 дней, то есть у мэра есть 5 дней для того, чтобы наложить на него вето. Или подписывает, или накладывает вето. Как только он накладывает вето, в течение 10 дней мы обязаны созвать неочередную сессию для рассмотрения этого вопроса повторно. Для того, чтобы преодолеть вето мэра, нам надо 2/3 голосов. Вот у нас 64 депутата, это надо как минимум, чтобы 43 проголосовало. Вот если мы проголосуем, это однозначно это решение вступает в силу, независимо от того, мэр подписал его или нет. Вы сказали, что оно трішки суперечить вимогам чинного законодавства. Ну, тут эта процедура законная, поэтому тут по-другому ничего не сделаем. Також, ну, це був не один мітинг, тобто висловлювались з приводу, наприклад, того ж парку Яланського і будинку для безпритульних, тобто комунального закладу, який ну, там, опікувався. По парку Яланського там, понятно, група була організована, яка от очередний раз щось хотіла напомнити меру о чому-то. Да? А от по безпритульним це була просто активістка, яка дуже обеспокоєна состоянням таких людей, які без определеного місця жити. Я, ну, откровенно сказать, увидела, что все на сцену выходят, и решила тоже сама
Ну, вот так вот принято такое решение ее было. Мы ее, ну, уже за компанию ее послушали, конечно, внимательно. Но она была одна. То есть те группы людей, которые оставили интересы по Нике, ну, мы называем по предпринимателям и по парку Яланского, она никакого отношения не имеет, и они к ней тоже. Ну, а взагалі комунальний заклад, який би цим опікувався, він має можливість з'явитися взагалі? Розглядається в перспективі? Ну, где-то на протяжении уже 2 лет ми постійно дискутуємо на цю тему. Рішення є однозначно, що його треба створювати, але, к сожалению, це, ну, достатньо серйозне фінансування потягне за собою. Надо найти помещение, надо нанять персонал, надо потом содержать этих людей, кормить их. Ну, это, ну, достаточно затратно, и пока мы не готовы. Вот именно сейчас, именно в данный момент не готовы для того, чтобы принимать такие решения. То есть это до першочергових не относится, так? До питань першочергових? Ну, я не могу сказать, что оно жизненно важно. Почему? Потому что достаточно много благотворительных организаций в городе Запорожье, которые занимаются этой проблемой. Это и Красный Крест, и религиозные организации, которые и кормят их, и предоставляют определенное там время для ночлега, там, для жизни и всех этих моментов. И, ну, не так остро стоит, как, вот, ну, как может показаться зрителям или тем, которые вчера смотрели, да, нашу сессию. С парком Яланського яка ситуація? Ну, наскільки мені відомо, був судовий процес. Активісти подали в суд іск о том, що рішення ісполкома не незаконне, в незаконному ключі було. Було засідання, воно на прошлой неділі окончило свою діяльність. Суд признав рішення абсолютно законним. Як далі буде розвиватися ситуація, я поки не розумію. Тобто вчорашнє висловлювання і мітинг нічого не змінить, ну, ситуації, так? Я ж вже не раз повторяв, що зараз ця вся ситуація перейшла от в закон, ну, не в закон, а в судебну плоскость. То есть из общественности, ну, прошли слушания, ну, мы как бы понимаем. Ну, впливу тут в міськраді на це немає, тобто судові рішення. Да, это чисто судебное решение. Давайте поговоримо про рішення, які були ухвалені на сесії. Зокрема, було виділено 12 мільйонів гривень для забезпечення інсуліном хворих, да, на діабет. Да. Це чому така потреба виникла? Звідки ці кошти взагалі? З чого їх? К сожалению, да, я не могу сказати, потому что там, наверное, очень много источников, из которых пришло урезать финансирование на определенный период времени. Дело в том, что с инсулином у нас катастрофическая ситуация сложилась. У нас где-то около 4000 человек, которые нуждаются в этих лекарствах. И государство обязано выделять средства местного бюджета, для того, чтобы обеспечивать наших больных этим лекарством. Но государство всего дало 12 миллионов из потребных 36, которые надо нам в течение года, для того, чтобы не было никаких сложностей. Эти 12 миллионов закончились. И сейчас надо деньги, надо. А государство не хочет давать. Говорит, у нас нет. Владимир Викторович ездил к Гройсману, встречались по этому поводу, писали письма, общались. Никаких гарантий мы оттуда не получили, и было принято решение, к сожалению, за наши бюджетные средства выделить дополнительные 12 миллионов для того, чтобы все-таки закрыть этот вопрос. Ну, это тоже временно. И этого инсулина, по нашим расчетам, хватит до сентября месяца. После сентября месяца надо будет опять же думать или как-то пытаться диалог наладить с Киевом, чтобы они нам перечислили эту субвенцию, или, к сожалению, опять будем резать какие-то программы для того, щоб виділяти цього. Ну, така ситуація склалася, мабуть, не тільки що в Запоріжжі. Ну, если по... Не, я не думаю, что это всеобщая тенденция по всей Украине, потому что Киев, он, в принципе, избирательно не работает в этом направлении. Если есть сокращения по каким-то программам, то они делают сокращения по всему области. Чи може бути компенсація від держави потім цих затрачених коштів? Да, мы на это очень сильно надеемся, что они все-таки дадут нам эту субвенцию, то есть, и мы тогда эти деньги просто в целевое направление чуть-чуть поменяем. Ну, тогда... Добавим туда, где срезали. Повернете гроші. Для того, щоб повністю реалізувати ті програми, які ми запланували. Також розглядали ситуацію по вулиці Козачій, 49. Я думаю, що це можна взяти просто як за приклад, тому що, мабуть, ситуація така не поодинока. Тарифи ростуть, якість послуг управляючих компаній навпаки погіршується. От що там трапилося, яка там ситуація, які важелі впливують? Я б не сказав, що качество послуг стало хуже. Я, наприклад, по своєму...
не только по своему, да, по соседним домам, то не замечая, как бы, компания работает. Но по казачьи 40, ну, не казачьи, да? Или так, 49. Да, 49, там уникальная ситуация на самом деле. Все мы знаем очень хорошо температурные швы, которые находятся между, ну, вот, как они, секциях, блок, наверное, да, которые необходимо проклеивать. Для того, чтобы не сифонило, там, не задувало ветром и там, не затекала вода. Вот по этому дому, вот этот дом здесь стоит, вот стоит так, и к нему рядом соседний дом. И вот эта женщина, которая постоянно вот поднимает вопрос о том, что заклеить температурные швы, она хочет, чтобы заклеили к тому, вот, с той стороны, которая прилегает к этому дому, знаете, вот между домами, там расстояние такое небольшое, забито какими-то железными такими, и там расстояние 60 сантиметров, то есть физически человек туда залезть не может. Но она всячески пишет письма о том, что сделайте мне ремонт именно с этой стороны. Але ж вынесли на сессию міськради це рішення? Ну, вынесли те, которые не разобрались, в чем вопрос. Вдалось разобраться на сессии? Нет. На сессии это будет протокольное доручение, будет выезд на место группы совместно с депутатом, они покажут, что туда физически человек не залезет, физически никто не может это отремонтировать, заклеить эти температурные швы, поэтому я думаю, что там вопрос решится чисто дискуссией. Взагалі до программы розвитку и утримання житлово-комунального господарства были внесены певні зміни. От розкажіть про них трошки, що це, чого це стосувалося? Да, добавили средств на ремонт дома. Это наши областные депутаты, которые проживают в городе Запорожье. У них тоже есть депутатский фонд, и они имеют право целевое направлять его на ремонт школы, на ремонт дома там, или еще на что-либо. И вот на данный момент где-то около 800 тысяч, я могу ошибаться, конечно, было направлено на ремонт наших жилых домов многоэтажных. И была серьезная такая хорошая субвенция, которая направлена на приобретение квартир для бездомных. И детей сирот. Вот за эту субвенцию, благодаря тому, что мы проголосовали, можно будет купить 3 квартиры однокомнатные и 1 двухкомнатную. Mm-hmm. Поэтому тут какое-то движение в этом направлении пойдет, и это очень хорошая новость для нас. Тобто, ну, це для дітей-сиріт, точніше, бездомних. Да. Ну, не для безпритульних. В принципі, да, ну, не безпритульні, ну, безпритульні, це, які не мають місця життя, прописки, ну, по великому счету, да. Ну, і також комунальний заклад, центр соцпідтримки дітей і сімей, затишний дім, зараз на реконструкції досі, якщо вже ми говоримо про квартири для дітей-сиріт, то от ось от цей готель, так? Да, буде для тимчасового перебування. Ми, що там за ситуація? Як соціальний готель, ну, там реконструкція стала буквально чуть-чуть, там 25 тысяч мы добавили, и я думаю, что там все закончится очень быстро. Проект на самом деле очень уникальный сам по себе, потому что он позволяет людей, которые оказались в таком сложной жизненной ситуации, временно предоставить абсолютно нормальное жилье со всеми удобствами. Там 35 мест для проживания. Там чуть-чуть побольше. 39, но суть какова? Там состоит адрес Таганская, 8. Это помещение, которое имеет 2 этажа. Первый этаж и второй этаж. На первом этаже находится 12 комнат, в которых планируется размещать детей, которые, ну, вот как их, те, которые были приемные в семье, да, или те, которые были в детдомах. И вот он, когда выходит, ему становится 18 лет, да, он имеет право уходить от родителей с детдома, по самому собой его как бы выписывают туда, куда он пойдет. И вот этот социальный отель может принять этих ребят, которым от 18 до 23 лет, и они имеют право там проживать на протяжении 1,5 лет. Там есть кухня, есть ванна, то есть абсолютно полностью все удобства для того, чтобы он там жил. При этом, насколько я понимаю, он никаких денег не платит, все коммунальные платежи мы берем на себя. 1,5 года досить наш час, чтобы купить себе квартиру? К сожалению, этого не хватит, но это лучшая ситуация, чем если он выйдет просто на голову. Ну, але 39 мест, цього не замало? И взагалі, можливо, далі готелі такого типу ще будуть з'являтися? Дело в том, что это только начало. Мы только начинаем этот проект, мы утвердили положение о нем, все организации документы были приняты, и поэтому там, я думаю, что будем расширяться, обязательно будем расширяться. И вот хотел дальше продолжить второй этаж, в котором находится 9 комнат, он уже будет рассчитан на матерей.
Вот, например, мать-одиночка, у нее двое-трое детей, там один ребенок. Тоже, если у нее сложилась такая... Складных житевых обстановок. Тяжелая ситуация, ей надо куда-то уйти, ну, для того, чтобы жить, она может сюда обратиться. Там, если на первом этаже там общая кухня, то здесь у каждого индивидуальная своя кухня, индивидуальная своя ванна, и они вот могут проживать там, ну, к сожалению, только до 6 месяцев, для того, чтобы за 6 месяцев она как-то решила свою жизненную ситуацию, и потом уже могли другие воспользоваться этими условиями. По деньгам это примерно где-то, ну, до 5 миллионов в год. Из местного бюджета. На финансирование готелю-гуртожитку. Ну, потому что там есть заработная плата, мы коммунальные услуги полностью за них оплачиваем. И для детей, которые будут там проживать, будут продуктовые наборы. Тоже за наши бюджетные средства. Ну и будут плануватися інші подібні, так, гуртожитки? Є направлення, і ну, от я сьогодні з Наталією Сиваракшей розмовляв по цьому питанню, вона сказала, що перспективи ну, розширяються не тільки на Таганській 8 робити, а хочуть в кожному районі, в принципі, зробити такі соціальні готелі. Направлення дуже хороше, дуже перспективне і соціально необхідне для нас. Підіймалося питання ще також Запорізького дуба, тобто... комплексу культурно-історичного. Да, яка там ситуація? Чому за ним зараз ніхто не доглядає? Що будете робити? Ну, я не можу сказати, що його ніхто не доглядає, тому що, в принципі, там є група ентузіастів, які і підпорки ставить, і розтяжки, і підвішують ці осипавшися вже... Ну, не тільки за Думом, в цілому, листя. За комплексом. Комплекс сам по собі, у нас повністю готовий вже план реконструкції на весь комплекс, який знаходиться возле Дуба. Это наша земля муниципальная, мы готовы туда вкладывать средства. Единственное, мы сейчас ждем эти средства, где их взять. То есть, ну, все проектно-сметные документации, которые необходимы для реконструкции, она полностью готова. И реконструкция церкви, реконструкция площадки вокруг нее, то есть, и там какая-то небольшая там, то ли ресторанчик, то ли кафе. То есть полностью это все у нас готово. Единственное, что нет однозначного решения о том, что выделяют туда средства. А с Дубом ситуация обстоит чуть-чуть посложнее, потому что это есть охранный объект. То есть его защищает государство перед тем, чтобы мы туда как-то втручались в его там... Деятельность. Мы не можем даже там ни ветку обрезать, там, ни подправить, ничего сделать. Вот сейчас мы убираем с этого дуба статус охранности. И после этого, наверное, будем собирать громадские слушания, будем обсуждать за громады, ну, что дальше делать. Душа опікувалась раніше. Зараз вони також, наскільки я знаю, не проти взяти під опіку і комплекс. Ну, там опікати, по большому счету, вже нічого. Доглядати за цим. К сожалению, дуб погиб на 99%. І там треба просто приймати рішення о том, що то ли оставляти його в такому виде, то ли, возможно, висадити новий дуб, то ли что-то другое, то ли церковь поставить на этом месте. Но это должна делать громада. Я не думаю, что это будет единоличное решение исполкома. Скорее всего, однозначно это будет обсуждаться с нашими жителями. Питання безкоштовного проїзду школярів. Чому не ухвалили? Все очень просто. Надо найти 12,5 миллионов. Які пішли на інсулін. Да. Ну, это інсулін, ну, ми там надіємося, що це возвратне. Коли ми приймали бюджет в декабрі місяці, у нас була договоренность о том, що ми робимо 50% проїзд для всіх учащихся. Это по нашим расчетам 12,5 миллионов в год. Если мы сделаем абсолютно бесплатно, это еще плюс 12,5 миллионов в год. На данный момент, вот, именно в разрезе как бы, майской и, я уверен, июньской сессии, как бы, таких средств мы не понимаем, откуда взять. Это не то, что мы там не хотим, чтобы дети бесплатно ездили. Просто мы сейчас понимаем, если мы выделяем средства, то мы откуда это должны забрать. Мы должны забрать или с дорог, или с аэропорта, или с медицины, или с образования. То есть надо знать, откуда брать эти деньги. Ну, до вересня. Не знаєте? Ну, я думаю, там будемо обсуждати, що це не окончательне рішення. Ну, я, ну, от у мене поки уверенності нету о том, що ми проголосуємо навіть в августі. І перевізники взагалі за таке рішення чи проти? Тому, ні, що... вони, їм некомфортно возити льготника, я зразу скажу. Это все упирается в то, что система оплаты водителя, она чуть-чуть построена не по принципу вышел и тебе заработную плату платишь, а по принципу того количества денег, которое он собрал за время поездки. Поэтому мы сами понимаем, почему столько конфликтов было, когда перевозчики, не, ну, непосредственно водителя, не хотели возить наших детей, даже с 50% скидкой. Потому что он, ну,
люди же разные бывают, как правило, очень много жадных людей, поэтому он сразу считает, а троих провез, там, минус 7,50. Ну, на этой почве возникает очень много конфликтов нехороших. Ну і останнє запитання стосується також і пасажирів громадського транспорту. Безпечні зупинки також не ухвалили цього разу. Ну, його не то, що не ухвалили. Є общее рішення, на допрацювання. Да, є общее рішення, що це обов'язково треба робити. У нас дуже багато таких нехороших прикладів, які говорят об этом. И единственное, что там надо сейчас решить техническую сторону. Как только техническая сторона будет решена, я думаю, мы проголосуем, и в 2019 году уже будут проекты, которые мы начнем реализовывать. І тепер уже точно останнє. Підіймалось питання звільнення заступника міського голови Анатолія Пустоварова. Чому? Ждемо судебного рішення. Тільки буде судебне рішення, ми вже далі будемо рухатися так, як нам треба. Ну, у нас все-таки є презумпція невиновності. Давайте смотрите. Можемо как бы человека осудить, можемо оклеветать. Суд признает вину, одно дело. А если не признает вину, что тогда будет стыдно ему в глаза смотреть. Это неправильно. Терміни є якісь? Судового рішення. Я не можу сказати, я просто не в курсі діла, на якій стадії, який процес йде і коли він закінчиться. Я навіть думаю, що Анатолій Іванович сам не знає до кінця. Дякую вам, пане Руслане, за змістовну розмову. Дякую, що завітали. До побачення. До свидання. Це був секретар Запорізької міськради Руслан Пидорич. Невдовзі у студії з'являться Володимир Марченко, тренер з УШУ ДЮСША номер 10, та Олексій Тищенко, КМС з УШУ. Будемо говорити про перспективи і розвиток цього виду спорту у Запоріжжі. Тож не перемикайте, ми скоро повернемось. Дивіться перший інформаційний телеканал Запоріжжя. Завжди поруч. Завжди зручно. Завжди зрозуміло. Завжди тільки актуальні новини. Огляд новин. Щодня нові гості в студії. Відповіді на питання міста. Культурні події. Головні теми тижня. Тільки на телеканалі Z. Швидко оформити закордонний біометричний паспорт. На проспекті Соборний, 83/85, у торговому центрі «Аврора» з 6 червня працює новий паспортний сервіс. Оформлення лише за 15 хвилин. Зрозумів. Паспортний сервіс у торговому центрі «Аврора». З 30 травня по 1 червня в Запоріжжі у виставковому центрі «Козак Палац» екологічна подія всесвітнього масштабу. Сотні експертів, фахівців і вчених знайдуть шляхи вирішення екологічних проблем нашого міста. Міжнародний екологічний форум «Екофорум». Разом заради майбутнього. Реєструйтесь онлайн. ZIF.IN.UA. Немає поруч телевізора? Це не проблема. Заходьте на наш сайт і дивіться ефір телеканалу онлайн. Будьте завжди в курсі всіх найактуальніших подій нашого міста. Телеканал Z. Завжди зручно. Про це бойове мистецтво чули всі, та мало хто здогадується, на чому саме воно базується. УШУ – це складний комплекс елементів, який поєднує в собі не лише майстерність бійця, але й силу волі та неабияку грацію. Особливість УШУ полягає у тому, щоб перемогти опонента його ж енергією, а своєю – поповнити і відновити свою. Викладає стародавнє китайське бойове мистецтво, і в Запоріжжі на тренуваннях побувала і наша Вікторія Біла. УШУ зародилось у стародавньому Китаї. Перші згадки про це бойове мистецтво датуються ще 770 роком до нашої ери. Зараз УШУ – широке поняття. Це не лише силові тренування, а й філософські практики. У процесі його формування бійці могли довго спостерігати за тваринами. Завдяки цьому з'явились нові імітаційні стилі. Наприклад, стиль змії чи богомола. 16-річний Іван Іващенко займається УШУ з 4 років. Тренується зі спеціальним знаряддям – мечем Дао. У перекладі з китайської це значить зігнутий клинок. Окрім залізних мечів, тренується зі спеціальними палицями дзьо.
подобное оружие мечам и палкам, во-первых, символизирует всю красоту этого искусства, а во-вторых, его грациозность. Ведь размахивать клинком гораздо сложнее и интереснее смотрится, чем коротким ножичком. Те, що бойові мистецтва не лише чоловічий вид спорту, доводить 17-річна Маргарита. Вона вже встигла стати чемпіонкою зушу не лише в Україні, а й в Європі. Дівчина каже, бойовому мистецтву присвятила 12 років і зараз вже не уявляє свого життя без регулярних тренувань. Ушу для мене це взагалі, в принципі, зараз вже життя. Ізначально для мене це були емоції, і спорт, він дисциплінує. И команда, которая есть у нас, это мои друзья, то есть спорт мне дал это друзей, верно, действительно, это эмоции, которые я испытываю во время тренировки, ну и физическая подготовленность. Звіт про успіхи запорізьких ушуїстів можна буде побачити 2 червня. 17 юних чемпіонів виступлять на показовому тренуванні Кубку чемпіонів Запорізької федерації ушу, котрій цього рік виповнилось 30 років, а поки зосереджуються на тренуваннях. Ми дуже сильно готуємося, це якби фінал нашего уходящего года и маленький отчет за 30-летний период нашего существования. Нам в этом году юбилей, поэтому мы решили этот год окончить такими яркими стартами. Показательные поединки, полный контакт Саншоу, также спортивно-гимнастическое направление наше Таулу. То есть здесь вот как раз будет все многообразие вида спорта ушу. До занять з ушу запрошують усіх. Вікових обмежень тут немає. За словами тренерів, найстаршому ушуїсту у секції більше 60 років. Наголошують, ушу вчить концентрації та тренує силу волі. А ще покращує поставу і тренує м'язи. Вікторія Біла, Андрій Сергієв, телеканал Z. Володимир Марченко, тренер з ушу, Дюша номер 10 та Олексій Тишенко, кандидат майстри спорту з ушу, приєдналися до акцентів. Долучитися до спілкування у студії можете і ви. Телефон прямого ефіру зараз є на екранах. Також маєте можливість висловлюватись на сторінці телеканалу у Фейсбуці. Вітаю вас, панове. Здравствуйте. Отже, Кубок чемпіонів. Що це за захід? Він, скоріше, презентаційний, не змагальний, наскільки я зрозуміла. Ну, не совсем так. Чи змагання таке ж відбуватиметься? Соревнування, да, буде проходити. Оно немножко буде відступати від настоящего, але все одно воно максимально приближене. Вот, будут выступать сильнейшие спортсмены нашего города, вот, вернее, не города, а области. Значит, это будет в двух разделах сразу же параллельно проводиться, и в разделе санда, и в разделе таулу. Яркое зрелище, все-таки 30 лет федерации – это очень такой срок большой для структуры, и эта структура продолжает и пополняться новыми инструкторами, вот, и спортсменами, не падает уровень, а только все растем, увеличиваемся, не только ввысь, но и вширь. Олексій, ви також будете брати участь у Кубку чемпіонів. Що будете робити, розкажіть? Буду виступати по санде. Це контактний вид ушу, і у вас буде суперник. Так, да, я ще не бачив, але в суботу побачимося. А ви знаєте всіх суперників в області? Ви ж, у вас же є збірна команда, так? Ну так, да, у нас же ж ми відборочні, у нас поєдинки завжди проходяться. Чемпіонат області перед всеукраїнськими турнірами. Вот, Олексій виступає достойно і... Ну, кандидат у майстри спорту, це да, вже говорить про те, що достойно. Так, в цьому році України, от, і присвоїли ми звання кандидата. Молодець, виступлення були яркі. Ну, він... Очень трудолюбивый спортсмен, нечем жаловаться мне как тренеру. Вот. Я доволен. Я надеюсь, он тоже доволен. Да. Багато у вас таких вихованців, якими тренер задоволений. Багато талановитих ушуїстів у Запоріжжі. Скажем так, талант должен быть у каждого из сильных бойцов, но в основном это труд. Труд и спортсмена, и тренера, причем долгие, многие года. Некоторые спортсмены раскрываются гораздо быстрее, вот, некоторых это замедленный идет процесс. Но каждый из них может преподносить такие сюрпризы и подарки, что неожиданно раскрывается в такие моменты. И бывают и радости, и наоборот, огорчения. Мої колеги підготували невеличкий матеріал про найтитулованіших ушуїстів світу. Я пропоную його зараз подивитися.
Брюс Лі – гонконгський та американський кіноактор, філософ та майстер бойових мистецтв. Один з найвпливовіших митців бойового жанру 20-го сторіччя. Оволодів тілом настільки, що міг тримати ноги кутом в упорі на руках 30 хвилин і більше, а ще міг віджиматися від підлоги за допомогою самих лише пальців. Джекі Чан – гонконгський, китайський і американський кіноактор, каскадер. Усі трюки у фільмах Джекі Чан виконує сам, вигадує їх разом із своєю командою. Для зйомок трюків інших акторів, які не в змозі їх виконати, також використовує каскадерів із своєї команди. Зазвичай після фільмів розповідає глядачам, як саме були виконані трюки. Джет Лі – китайський кіноактор та спортсмен ушу. У 1974 році у Китаї провели новий етап вибору серед спортсменів ушу. Вибрали найкращих серед найкращих. У підсумку була створена національна збірна країни, у яку війшли 30 чоловік разом із Джетом Лі. Донні Єн – китайський майстер бойових мистецтв, актор, режисер, продюсер, постановник трюків і бойових сцен. Донні Єн почав займатися ушу у школі своєї матері. У той час маленький Донні обожнював фільми про бойове мистецтво і постійно вишукував у них нові прийоми, які потім відточував на тренуваннях. Ушу допомогло йому у кінокар'єрі, найвідоміші стрічки за його участю «Блейд» та «Шанхайські лицарі». Я так думаю, що всі імена і обличчя тут вам знайомі, так? Конечно. Ті, що ми зараз подивилися. І, мабуть, є у вас якісь спортивні кумири, ті, на кого можна рівнятися, ті, з кого починалась ваша кар'єра, і, мабуть, у Олексія також є, так? Хто, на кого рівняєтесь взагалі? Ну, я так особо не знаю. Я знаю про одного спортсмена, Муслим Салихов. Це відомий сандіст. Многократный чемпион. Да, это российский спортсмен, дагестанец. Действительно, он очень талантливый, многоразовый чемпион мира, Европы. Да, с такого можно брать пример. А с чего ваша карьера начиналась? С кого? Чому ви вирішили займатися цим видом спорту і як давно це відбулося? Это было очень давно. Это, наверное, федерация ушу была уже тогда? Нет, еще. Это был я еще совсем юным, еще в школе я учился. Это как раз заходили фильмы с Брюсом Ли. На Запорожье были вот эти вот как бы видеотеки, вот эти вот, когда еще не было такого видеомагнитофонов, он только ходил, вот эти кассеты, все смотрели. Вот с него все началось. Вот. Потом, ну, потім, як склалося ваше життя з ушу, як ви його пов'язали, і, можливо, можете порівняти, от, як розвивалося ушу у Запоріжжі за ці роки? Значить, були фанати, от, і спортивні вже приглашали сюди вже как бы, китайських навіть спеціалістів. Вот они приезжали здесь, помогали расти нашим спортсменам. Ну, это в основном раздел был Таулу, развивался именно в этом направлении. Вот. Більш там, де показові. Да, это гимнастические вот эти комплексы. Но все равно это очень физическая нагрузка, это и гибкость, растяжка. Там спортсмены физически очень развиты. То есть не всегда, даже боец может с ними сравниться. Вот именно в чем-то они даже превосходят. Контактного. Вот. Это у нас идет, так можно сказать, так, соревнование такое небольшое, кто там по выносливости, да, то есть пытаться не отставать друг от друга, в чем-то превосходить. Конкуренция должна быть. Если идет конкуренции, ну, рост идет очень слабенький. А так, ну вот, что-то почерпнуть можно в каждом разделе. То есть у нас даже есть иногда тренировки по, как бы, по обмену или просто по смене обстановки. То есть ребята, например, которые в контактном виде, мы их отдаем ребятам, тренерам, вернее, по таулу. У них в основном идет работа с гибкостью, с растяжкой. А ребята, которые уже, скажем так, заработались с выполнением комплексов, идут на ударную технику, на бросковую. Это своего рода идет для каждого смена обстановки, разрядка такая, и они после этого тренируются немножко по-другому. Тоді все тільки починалося, а яким є вид спорту ушу зараз у Запоріжжі? Які досягнення маємо, на якому місці ми серед українців, ну, на всеукраїнській арені і на міжнародній, можливо?
якщо такі рейтинги ведуться, підсумки підбиваються? Ну, в общем, команда Запорізької області, як і в Санда, як і в Таулу, вона одна з сильніших в Україні. Вот, дуже часто займаються іменно лідерські, там перше місце, друге місце серед команд України. Вот, на європейському рівні ми вторі. Это вот регулярно. Нас, к сожалению, обходит только Россия. Вот. А Китай? А, да, нет, это европейский. Да. На световом уровне мы, конечно, пока так сильно не возносимся, потому что все близкитайские вот эти страны, азиаты, это очень серьезные спортсмены. Вот, ребята, как ездят туда, готовятся с тренерами, как и приглашают сюда тренеров, чтобы они подтягивали наших спортсменов. Сразу уровень меняется. Вот все-таки их мастера, они и говорят по-другому, и делают по-другому. Ребята работают, меняются. Обмен досвідом відбувається, так? Да, да. Ми от недавно у нас приїжджала з Китаю делегація. Ми проходили семінар в Броварах. От там були і по Таулу, і по Санда. І наші спортсмени, і тренера туди їздили. От, це було дуже серйозне таке мероприятие. І з кожним таким мероприятием росте уровень і спортсменів, і тренерів, безусловно. Олексій, ви були на такому заході? Ні, ще не був. Взагалі хотілося б побувати у Китаї, повчитися у майстрів? Так, да, отримати опит. Яка конечно, у вас є професійна мрія, можливо, спортивна? Побувати на міжнародних соревнованнях. Ні разу не були? Ні. А чому так? Якщо Україну вигравав, то, мабуть, і потрапляв у збірну України? Зараз він просто ж переходить в групу юніорів старших. Угу. Тобто у нас на... Скажем так, в европейских стартах ребята начинали с 16 лет боксировать только. Вот. Только в этом году вводятся новые правила, вот, и что будут выступать более младшие. У него не было возможности, скажем так. Ну и он еще был еще на этот момент не настолько, скажем так, силен, чтобы пробовать себя на международных стартах. Вот уже вот сейчас можно потихоньку уже к этому готовиться. И, возможно, в следующем году будем пробовать, вот, как... Пройдем мы Украину эту, Кубок Украины, чемпионат Украины, как мы пройдем, сложится сборная. И надеюсь, что мы там окажемся, не только он с нашей области, но еще есть ребята у нас достойные. Це, мабуть, залежить не лише від вмінь Олексія, а ще й з наявності фінансів. Дорого відправити спортсмена на міжнародні змагання. Як вам допомагає в цьому держава, федерація якось фінансується? Адже це не олімпійський вид спорту. Не олімпійський вид спорту. І область допомагає, і місто допомагає. Ну, це такой, скажем так, больше, наверное, к моему руководству. Я как бы тренер, вот, и с этим не так сильно сталкиваюсь. Я знаю, что идет помощь какая-то, и финансовая помощь, вот, и как в подготовке спортсменов тоже обязательно оказывается. Самой городской федерации достаточно много усилий вкладывается в каждого спортсмена, который готовится на международные турниры. Вот, и городские, и областные власти помогают. Вот. Ну, що можемо, то робимо, як говориться. Ви розповідали про досягнення, про те, що ми перші в Україні, другі на європейській арені. Як вдалося досягти цього? Від чого залежить успіх? Ну, це колосальні затрати. Це таланти, хоча ви сказали, що потрібні вміння, чи все ж таки, що підтримка це може якось? Це очень-очень великі трудності, щоб вийти на таку арену і завойовувати там медалі, тому що у нас на таких от міжнародних стартах є чемпіони і міра, і Європи, і як в відділенні Санда, так в відділенні Таулу. От. Тренировки бешеные, количество времени потрачено на это, количество усилий. Спортсмены и тренера буквально живут в зале месяцами, чтобы выехать и потом защищать честь страны. Вот. А перспективы, от, крім фізичного розвитку, які є перспективи у подальшій кар'єрі у запорізьких ушуїстів? В Україні можна розвиватися от в цьому напрямку? Ну, є... У нас в Украине это в первую очередь развиваются они как будущие инструктора-тренера. То есть они, когда обучаются, они понимают методику преподавания, они сами через все это прошли. Вот. После этого, конечно, мы их направляем на учебу в наши структуры
там институты, университеты на физвоз, воспитание. Вот, они проходят стажировку. То можно вот. И карьеру побудовать. Да, можно. Если у них, как бы, они уже, когда проходят обучение, спортивное обучение, у них уже есть как бы одна профессия. Вот. Но если у них желание или как бы приспособленность к этому сработать с людьми, с детьми, вот. Это в одном направлении. Во втором есть как бы профессиональное, то есть когда они как спортсмены выступают постоянно на международной арене. Сейчас есть приглашение с Китая непосредственно на профессиональные поединки для спортсменов по сандо. Приглашаю. Дякую вам, дякую. Да. Я бачу, що і перспективи є, ми почули, і дякую вам за те, що завітали. На жаль, наш час впливає. Ну, все добре. Хорошо. Володимир Марченко, тренер з УШУ, Дюша номер 10 та Олексій Тищенко, КМС з УШУ були гостями акцентів. На цьому все. Міцного здоров'я вам і сили духу. Дякую, що дивилися. До зустрічі.